Карантин вніс свої корективи. Сесія у Дніпропетровській обласній раді пройшла у незвичному форматі. У залі засідань тільки президія, вона у масках та рукавичках. Інші депутати працювали дистанційно. Обранці долучилися до спеціально створеного чату, де могли виступати та голосувати. Серед першочергових питань – виділення коштів на протиепідемічні заходи через пандемію. На захист мешканців Дніпропетровщини від коронавірусу з обласного бюджету виділили понад 300 мільйонів гривень. Левова частина коштів – на ліквідацію спалахів хвороби та закупівлю обладнання. Максимум грошей ми виділили на облздрав, тому що через облздрав ми можемо ефективно і швидко зараз закуповувати необхідне медичне обладнання і захисти індивідуального захисту, засоби індивідуального захисту. Він мав 90 мільйонів в базовому бюджеті, ми сьогодні додали ще 100 мільйонів. Також значну частину коштів спрямували на забезпечення літніх людей продуктовими наборами. За цей додаток до програми соцзахисту проголосували 80 депутатів. Це ті люди, які більше всього потребують на сьогоднішній день саме соціального захисту. Вони потребують максимального режиму ізоляції. Крім того, на 95 мільйонів гривень поповнили резервний фонд. За нагальної потреби ці кошти спрямують і на захист жителів від COVID-19. На будівництво та реконструкцію автошляхів у населених пунктах регіону виділили понад 60 мільйонів гривень. Ще 140 мільйонів – на ремонт шкіл. Марія Бондар, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий».